Час новин на відкритому. У студії Світлана Пархомук. Вітаю. Вночі ворог знову тероризував Нікопольщину. Під ударом окупантів була Мирівська громада. Рашисти обстрілювали мирних з важкої артилерії, випустили 20 снарядів. Люди вціліли, наслідки атаки уточнюються. Майже 174 тисячі квадратних метрів – стільки території України на зараз потенційно заміновано. Це як дві Австрії. Таку цифру назвав прем'єр-міністр України Денис Шмигаль. Він також додав, на очищення української землі від російського мінного сміття можуть піти десятиліття. Продовжують свою роботу і сапери Дніпропетровщини. На території Зеленодольської громади, що на Криворіжжі, піротехніки знайшли та ліквідували касету від РСЗВ «Торнадо-С». Її російські загарбники випустили. Пустили по району ще минулого року. Про це повідомив голова Ради оборони Кривого Рогу Олександр Вілкул. Місцевих жителів закликають бути обережними та пильними. У разі небезпечної чи підозрілої знахідки повідомляти вибухотехніка. До 2 мільйонів гривень щомісяця. У Дніпрі викрили злочинну організацію, в якій видурювали кошти через кол-центри. Зловмисників 13-ро, як повідомляють у Нацполіції, організував схему так званий «смотрящий» за лівим берегом Дніпра. У справу 42-річний чоловік взяв ще одного кримінального авторитета. На ньому були вивід грошей з-за кордону та переведення їх у готівку. Працівники кол-центру представлялись працівниками банку та випитували дані про банківські картки та рахунки. Вилучили мобільні телефони, сім-карти, комп'ютерну техніку, чорнові записи, зброю, майже 2 мільйона гривень у різних валютах і автомобілі. Так званому смотрящому, його довіреній особі, кримінальному авторитету та 11 спільникам повідомлено підозру за кількома статтями Кримінального кодексу України. Вирішується питання про обрання підозрюваним запобіжних заходів. Обікрали пенсіонерів на майже 2 мільйони гривень. Жителька Дніпропетровщини під виглядом працівниці пошти приносила додому бабусям та дідусям виплати. Разом з аферисткою працювало ще троє. Шахраї просили у стареньких знайти решту скрупних купюр, а самі спостерігали, де ті зберігають заощадження. За такою схемою нечисті на руку привласнили 1 800 000 гривень. Ошукували людей зловмисники у 3 областях – Харківській, Київській та Дніпропетровській. Шахраїв затримала поліція. Понад 500 000 людей офіційно працевлаштовані у Дніпрі. За час повномасштабної війни кількість працюючих не впала, а навпаки, значно зросла на понад 150 тисяч. Робочі місця пропонує і бізнес, і бюджетні організації. Особливий вектор уваги – на переселенців. Та чи задоволені вони на новому місці? 3-го числа приїхав, 5-го вже вийшов на роботу. Валерія з рідного дому вигнала війна. Його й досі давлять сльози при згадці про Краматорськ. Там і досі його батьки. Валерій з дружиною та двома дітьми виїхав за кілька днів до того, як росіяни вдарили по Краматорському вокзалу. Тоді окупанти вбили 61 людину, 121 покалічили. У місті стало дуже небезпечно, було багато вибухів, місто у нас невелике і дуже діти боялись. І для збереження, самозбереження ми вирішили переїхати до Дніпра. Та в Дніпро Валерій їхав не на порожнє місце. Тут його вже чекала робота, така сама, як і вдома, і в тій же мережі торговельних центрів. Специфіка, понятно, вона мені не нова, я це все проходив вже, це для мене дуже не нове. Колектив дуже гарно прийняв, тому що я 50% колективу вже знав раніше. Ми спілкувалися, я проходив практику у цьому маркеті в 2019 році. Чекала роботу і родина Поліщук. Вони теж з Краматорська. Там Максим разом з дружиною працювали в торговельному центрі. Дніпровські колеги прийняли їх у свою родину. Коли ми переїжджали, то в нас був такий персональний бот, нам наш директор віддавав всю інформацію по містах, по городах, деякі вільні місця. Тобто ми могли питатися, до якого городу ми хочемо, і нам шукали цю роботу. І було поставлено питання до Дніпра. Дякую Дніпру, зразу обрав. Тобто ми приїхали, зняли квартиру та почали працювати. Лише в одному з дніпровських торговельних центрів великої мережі роботу знайшли 85 переселенців з Краматорська, Бахмута, Харкова та Маріуполя.
У нас був встроєний чат такий, де працівники бачили на кожному торгівельному центрі, які є посади, що пропонувалося, зустрічали усіх, надавали розміщення або торгівельному центрі з родиною, ми зустрічали харчування повністю, розміщення там десь або в інших містах надавалось житло, бо, можливо, треба було зустріти і людям дати час перепочити, і вони там рухалися далі, або вони приймали рішення і працювали вже тут, зупинялися працювати на різних посадах. За 18 місяців війни у Дніпрі знайшли роботу 60 тисяч вимушених гостей. Влаштувались як на приватні підприємства, так і бюджетні. Для більш ефективної комунікації між роботодавцями і шукачами роботи інспекція з питань праці створила телеграм-канал. Через нього працевлаштувалося понад 22 тисячі людей і не лише переселенців. Це було безпосередньо прийнято велика кількість осіб на роботу в департаменти та підлегли комунальні підприємства, заклади та установи. Найбільша кількість осіб була працевлаштована у заклади медицини. Це приблизно 3 тисячі осіб. Якщо вести мову про департамент гуманітарної політики, якою підпорядковані всі середні школи, позашкільна освіта, спортивні школи, музикальні школи і таке інше, там працевлаштовано було 1500 осіб, серед яких також є вимушено переміщені особи. Та як би добре Дніпро не приймав вимушених гостей, вони мають мрію. Повертатись додому. Я повернуся до Краматорська і передам той опит, який я тут поучив у Дніпрі, я його буду відстраювати у Краматорську. Ольга Величко, Юлія Карнаух, Open News, телеканал «Відкритий». Полегшити страждання тих, кого вже не можна вилікувати. У Дніпрі вже п'ятий рік працює відділення паліативної допомоги. Тут важкохворі в останні дні свого життя отримують професійний догляд – медичний, санітарний та психологічний. Зараз у відділенні 65 людей. Найстаршому пацієнту майже 102 роки. Та хвороби не жалкують ні старих, ні молодих. Останній подих в цьому відділенні роблять і зовсім молоді люди. Основна мета тут – проявити емпатію та чуйність до пацієнта, і щоб він відчув, що тут про нього подбають і йому тут буде комфортно. Особлива увага приділяється психологічній підтримці. В нашому відділенні працює психолог, який проводить бесіди з пацієнтами та родичами. Допомога надається і членам родини, бо вони психологічно дуже страждають. Бувають навіть більше, ніж самі хворі. Тому що вони знаходяться поряд, вони не хочуть приймати хворобу, вони не можуть дивитися, як вгасають їхні рідні. Тому, звичайно, працюємо, надаємо психологічну допомогу і родичам. Збиральні прямо в річку. Так, деякі мешканці приватного сектору Чечелівського району позбувалися нечистот та сміття. Вони незаконно врізалися у міську зливову каналізацію і скидали все у струмок в аптекарській балці, що впадає у Дніпро. Про це розповіли в управлінні охорони навколишнього середовища міськради. Фахівці водоканалу затампували три труби за технологією, що назвали власним ноу-хау. Кажуть, вона вже продемонструвала свою ефективність. Рік у такий спосіб ліквідовували самовільні врізки в АНД-районі на річці Гнилокіш. Мерії кажуть, об'єкти, що не мають поруч централізованого водовідведення, повинні облаштувати в себе герметичну вигрібну яму згідно з санітарними нормами. Інакше за порушення водного кодексу і правил благоустрою покарання не уникнути. Пластикова пляшка. В ній набраний пісок. Зараз додається до неї ще матеріал. І в результаті ми просування по трубі тряпка набере і ущільниться десь на відстані 3-4 метрів від початку. Тому для того, щоб відновити, це потрібно або розкопати. Це такий вже трудоємкий вже процес. На фізичних осіб розмір такого штрафу становить від 340 до 1360 гривень. І на представників посадових осіб, юридичних осіб і фізичних осіб-підприємців сума даного штрафу становить від 850 до 1700 гривень. На цьому мене все. Підтримуємо один одного і рухаємось до нашої перемоги.